Сьогодні по обіді кілька ворожих ракет влетіли у Вінницьке передмістя. За попередню інформацію, гатили зі сторони самопроголошеного Придністров'я. Наша знімальна група нарахувала 8 ракет, які пролетіли просто над їхньою головою. Це ракетного удару миттєво прибули вінницькі надзвичайники. За інформацією ДСНС, на території аеропорту зруйновано будівлі, загорівся склад. Вогонь охопив площу близько 1000 метрів квадратних. Понад 20 спецавтівок та більше сотні рятувальників розбирали уламки та гасили пожежу. Із-під завалів дістали 4 людей. Один загиблий. Ворог наніс ракетний удар. 8 ракет орієнтовно з Придністров'я. Ворог ще раз показав своє обличчя. Ми не здаємося. Вже за кілька хвилин ситуацію прокоментував президент України Володимир Зеленський. Він сказав, що внаслідок авіанападу постраждав аеропорт. Мені доповіли про ракетний удар по Вінниці. 8 ракет проти нашого міста, проти нашої мирної, доброї Вінниці, яка ніколи не загрожувала Росії. Жодним чином. Ракетний удар. Жорсткий, цинічний. Повністю зруйнований аеропорт. Вони продовжують знищувати нашу інфраструктуру, наше життя, яке будували ми, будували наші батьки, наші дідусі, бабусі, покоління українців. Ми повторюємо кожного дня закрити небо над Україною, закрити для всіх російських ракет, для російської бойової авіації, для всіх цих терористів. Зробіть гуманітарну повітряну зону без ракет, без авіабомб. Ми люди, і це ваш гуманітарний обов'язок захищати нас, захищати людей. І ви це можете. Якщо ви цього не зробите, якщо ви не дасте нам хоча б літаки, щоб ми могли самі себе захистити, то можна зробити тільки один висновок. Ви також хочете, щоб нас дуже повільно убивали. Це відповідальність також і політиків світу. Нагадаємо, вчора по обіді на позачергових сесіях міської та обласної рад депутати звернулися до світових лідерів Сполучених Штатів, Великобританії, ООН та всіх країн Північно-Атлантичного альянсу із вимогою нарешті закрити небо над Україною. За наказом Володимира Путіна російські окупанти безперервно обстрілюють українські міста, гатять ракетами по дитячих будинках, школах, лікарнях, університетах, житлових будинках. Це воєнні злочини, на які далі не можна закривати очі. Україна завжди цінувала підтримку з боку західних партнерів. Але зараз просто підтримка і слова співчуття не діють. Цього замало. Санкції, за які ми також вдячні, не зупиняють божевільного агресора. Вінничан просять не нехтувати сигналами повітряної тривоги та негайно ховатися в укриття. По обіді материнський крик заглушив все на вінницьких хуторах. В селі прощались із своїм 20-річним земляком Максимом Купрійчуком. Загинув він від ворожого обстрілу під Херсоном. Справжній хуторянин, тому що мало того, що боронив свою сім'ю, так боронив всю Україну. І боронив і АТО, і боронив вже на війні з окупантом, з агресором. От, загинув під Херсоном. Сьогодні маємо віддати йому шану, як належно, і пам'ятати до кінця наших днів. Та навіть по-людськи попрощатися з сином та другом ані мати, ані рідні не встигли. Над головами людей, що стояли на цвинтарі, полетіли ракети. Ракети бомбардували одна за одною. Вибухи і клуби чорного диму почали підніматись в небо, а обстріл все не припинявся. Де ви знаходитеся? Дивіться, тут громлятують. Що ж це робиться? Хоронять хлопця, а там подивіться, що робиться. Люди почали втікати з кладовища, рятували життя і ми. Точно з Придністров'я, як ти думаєш? Ну, це та сторона молдавська.
Не дали навіть похоронити хлопця нормально. Люди розбіглися з кладовища, рятуючи своє життя. Власне, свисту не було. Шум. От шум, який, наче летить літак. Ось такий шум від ракети, потім лише вибухи і дим. Загалом в сторону Вінниці випустили 8 ракет. Аби розпізнати український вертоліт та не сплутати його з ворожим, звертайте увагу на наступні знаки розрізнення. Дві смуги білого кольору на хвостовій частині. На фюзеляжі намальоване жовте коло, а в ньому менше синє. На хвостовій частині присутній напис «За бабу Віру». Він може бути різних кольорів. І пам'ятайте, що за нами перемога. Тактика виживання та порятунку – те, що в час війни має знати кожен. Експрес-курси з домедичної допомоги в одному з навчальних закладів Вінниці проводить хірург та травматолог Сергій. У чоловіка б'є кров, ваше предположення, приблизно з ноги йде кров фонтан. Що ми можемо зробити в такій ситуації? Якщо ми почнемо давити рукою на це все місце, у нас руки слабі, веса не вистачає. Обично дуже удобно давити ногою. Ми бедрену артерію пережимаємо ногою. Я наступаю на бедренную артерию. Где найти бедренную артерию, вы знаете, ручки, спав себе раз, и там бьет такая жила. Далі жгутом, шарфом чи ременем перетискаємо ногу і фіксуємо час. Якщо ж травмований живіт, зупиняємо кров. Ми накладаємо на живот пов'язку, держимо рукою і перебинтовуємо все, що є. Якщо ви один, це одно. Але якщо ви двоє, я держу, я кричу, ей, чоловік, помоги, нам потрібна допомога, якщо це в місті, якщо хтось може, якщо не опасно або опасно, поняли? Якщо опасно, не підходить. Ну, поймите, дом може упасти, що то ваша життя дороже всього. Відтягнути постраждалого в безпечне місце можна, зробивши санітарні ноші. Я беру кофту, світер, куртку, все, що хочеш, одягаю на ці дві палки. Посмотрите сюди. Получаю вот такую из двух курток, получаю импровизированные носилки. Поняли? Вот. Сюда ложите человека, один спереди, другой сзади, и таким образом мы его транспортируем. Під час обстрілів чи бомбардування досить часто люди отримують поранення голови та очей. Не льем, не сунем в глаза ничего. Берем две стерильные или не стерильные, какие есть повязки. Нет никакой повязки. Закрываем обязательно. Два глаза, потому что глаза, когда мы смотрим, один глаз закрыли, второй глаз смотрит на мир, и этот глаз повторяет, что делает этот. Поэтому травматизация происходит под повязкой. Зрозуміли? Все. Мы завязали, ничего я не придумываю, мы завязали эту повязку, но от человека отходить нельзя. По какой причине? Он не видит, что делать. Український народ не переможний, бо ми не полишаємо один одного в біді. Продовжується боротьба на усіх фронтах. Хлопці з дорожнього контролю Вінниці помітили підозрілий автомобіль, який ганяв містом, не дотримуючись правил. Машину заблокували і на місце викликали поліцію. В автівці знаходилось троє осіб з литовськими та білоруськими паспортами. У них виявили російські рублі і наркотики. Водій мав явні ознаки сп'яніння, тому авто вилучили на користь держави. А самого кермувальника традиційно прикріпили скотчем до дерева. Тобі не стидно, що ти два місяці назад появився на районі, я людям що б договорити? Нічого їм не хочеш передати, ні? Як ти себе взагалі поводиш в чужій країні? Не хочеш? Якщо кого обидів, прошу прощення. Да, прощення? Да. Ми обов'язково вистоїмо та переможемо, адже весь світ об'єднався, аби нам допомогти. Зараз ми знаходимося у місті, куди приїхала вантажівка з черговою гуманітарною допомогою. Також тут зібралося безліч вінничан, аби в лічені секунди розвантажити те, що приїхало. Даний вантаж приїхав з Польщі. До його збору за кордоном долучилися як поляки, так і українські жінки, які за час війни встигли перетнути кордон. Всі прекрасно розуміють, що зараз кожна мить на вагу золота. Тому люди вишикувалися в один злагоджений ланцюг. Оперативно, з рук у руки, передавали коробку за коробкою, аби якнайшвидше розвантажити фуру. Всю гуманітарну допомогу посортують та передадуть тим, хто її потребує. Приїхала тільки маленька частина зібрана, яку вдалося провести. На даний момент формується ще вантаж. За пару днів буде вислана ще одна машина, теж гуманітарного характеру буде вантаж. І теж він приїде безпосередньо
до вінничан, і в тому числі вже розрахований для інших громад, інших областей і районів. Найбільше з-за кордону приїхало ліків та засобів гігієни, адже у них наразі найбільша потреба. Також в коробках були теплі речі, термоси та термочашки, які зберігатимуть тепло напоїв. Польські волонтери передали для вінничан і їжу та смаколики. Ми завдяки просто людським стосункам зв'язалися з польською фундацією, яка була заснована нашими вінничанами. І коли ми повідомили про ті проблеми, які є у нас, наші потреби, вони запропонували допомогу, яку зібрали польські громадяни. Тому на даний час вінничанин, який є співзасновником польської фундації, він тут зустрічав груз, який відправили з того боку Польщі. Якщо ми відпрацюємо логістику цієї допомоги, то може бути і така, і більш суттєва допомога. Насамперед речі зібрали та привезли для наших воїнів. Але частину віддадуть тим сім'ям, які стали вимушеними переселенцями та приїхали з територій, де відбуваються бойові дії. Усі служби та департаменти міста, які приймали, розвантажували та сортували допомогу, спрацювали максимально оперативно. Ви знаєте, що в цю пору, якщо ми не будемо єдині, то ми далі не підемо. Легко було згуртувати, всі розуміють важливість справи. І я думаю, що якщо такий дух, який в нас на сьогодні є, щоб він такий і був, буде все добре. Аби була перемога за нами, а вона буде за нами. Тому ми всі тут, в любу пору доби. Надзвичайники Вінниці встановили два намети для громадян, які внаслідок вторгнення в Україну російських військ на евакуаційних потягах вимушені покидати рідні міста. У наметах рятувальники чергують і приймають біженців цілодобово. Завдяки співпраці місцевої влади та волонтерів поблизу наметів усіх годують та пригощають зігріваючими напоями. Це один із магазинів мережі «Грош». Сьогодні ми тут досліджуємо асортимент та ціни. Спілкуємося з відвідувачами. Вони спокійні, соромляться відеокамер, але привітно усміхаються. Все є. Все є. Так. Дякую. Ажіотаж із масовими закупками потроху вщухає, але люди все одно створюють для себе певний запас. Усі необхідні продукти є. Бачимо овочі та фрукти. Заповнені полиці з молочною продукцією, є достатня кількість м'яса та інших харчів. Полиці з крупами наповнені, є весь асортимент, рис, гречка, ячмінна крупа і ціни помірні. Перейдемо до хліба, подивимось, що робиться з хлібом. Тут, як бачимо, теж полиці повністю заповнені і ось завезли навіть свіжесенькі булочки. А зараз ми перебуваємо у магазині «Грант». Попри те, що він такий досить невеличкий, подивіться, на полицях є все необхідне. Наприклад, це полиця з макаронами та крупами. Макарони є різних видів. Ціна за кілограм 29 гривень, 34 гривні. Також полиця ось з крупами. Є рис, є крупа пшенична, є горох. Кілограм гороху коштує 26 гривень, рису кругло 37 гривень. Також є манна крупа, є цукор за кілограм 33 гривні, або ж є фасований 25 гривень. Не на камеру продавці кажуть, ажіотажу, як у перший день війни, вже немає. На полицях усього вдосталь, це ж констатують і самі вінничани. Купляємо все так, як і раніше, до військових дій. Дякуючи, напевно, тому, що є необхідна кількість продуктів в наявності от завжди. На мій погляд, достатньо. Принаймні те, що я купую завжди, повсякчас, воно є. З продуктами нема перебою, нормально. А за холодильник зі свіжими овочами та фруктами, як бачимо, тут він також заповнений. І всього вдосталь є апельсини, лимони, гранат, огірки, помідори. Щодо цін, на деякі позиції ціни такі ж, як і в інших супермаркетах. От, наприклад, у лимон 46 гривень коштує, апельсин 41 гривню, гранат 75. Також тут є свіжа зелень. Зараз подивимось ціну. От кріп 130 гривень за кілограм. Тут майже 100 грам 11,96. Полиці з хлібом тут теж не встигають пустувати. Свіженький вінницький хліб до маркету привозять 3-4 рази на день.
Щодо цін на продукти вінничани кажуть, значного подорожчання ще не відчули, та й ставляться до всього з розумінням. Я спостерігаю, що загалом у більшості магазинів ціни на товари залишилися такими самими, враховуючи ситуацію в країні. Так, от, ну, буває, що є якесь таке незначне здорожчання, але я не завжди можу так слідкувати, щоб дійсно порівняти. Але воно, ну, реально незначне, можливо, там на гривень 2-3. З цінами ні, все нормально. Ціни піднімаються, потрошки піднімаються, на все. По чуть-чуть, не скажу, що дуже велика різниця. В достатній кількості у магазині і олії, молочної продукції, а також яєць. Обмежень на купівлю необхідних товарів у маркеті не робили. Та попри це, черги на касах теж невеликі. А це особливий куточок у супермаркеті. Саме тут збирають допомогу нашим військовим. У цих от ящичках люди можуть залишити усе найнеобхідніше. Печиво, хліб, солодощі, крупи, макарони і навіть закрутки. Також тут можна залишати медикаменти і засоби гігієни. Вінничани досить активні. Щодня під зав'язку наповнюють близько десятка таких ящиків. Усе зібране нашим захисникам відвозять волонтери. Вінницькі школярі залишаються на вимушених канікулах. Задля безпеки учні усіх закладів освіти громади сидітимуть вдома щонайменше до 13 березня. Про це повідомляє Вінницька міська рада. Наразі відновити навчання неможливо. Як довго триватимуть канікули, поки невідомо. Вона наш щит, особливість і маркер, який відрізняє нас від чужинців. Я зараз кажу про нашу багатогранну, солов'їну, українську мову. Сьогодні, напевно, як ніколи усі ми усвідомлюємо її важливість і могутність. Адже мова – наша зброя. Аби відрізняти своїх від окупантів, люди вигадали мовні пастки. Наразі в інтернеті є безліч варіантів українських паролів, які окупанти вимовити не можуть. Як от, до прикладу, всім відомий. Українські паляниці зі смаком полуниці продаються у крамниці біля Укрзалізниці. Ми вийшли на вулиці міста, аби розпитати вінничан, а які паролі вони знають, аби ідентифікувати ворога. Версій у вінничан виявилося чимало. Одні вигадували свої варіанти паролів, а інші обирали усім відомі рядки з українських пісень і віршів. Як омороток поховайте мене на могилі, стере степу широкого на країні мили, що плани широко кручі, і Дніпро і кручі було видно, було чути, як криве ревучий. Ще так ще дрівонька, прилетіла ластівонька, стала собі щебетати, господаря вилкати. Я так розумію, що отниця, оце вони не можуть цього вимовити. От ці слова, що полуниця, паляниця, залізниця, криниця, ну, москалицю, криницю, там багато чого можна понапридумувати. Можливо, віршик, як лани широкополі, і Дніпро, і круче, стали б вам поперед горла. Далі знаєте самі. Напевно, всі знають «Добрий вечір тобі, пане господарю», і далі попросити його продовжити. Олені, олені, не бриті, не голені. Паролем навіть на блокпостах вже питалися. Ну, а в нас сьогодні ваш пароль. Вчора їхав через блокпост. Так що це буде перемога. Недарма українську називають солов'їною. Мова має величезний словниковий запас. Тільки різних смислових понять вчені нарахували більше 5 мільйонів. Тому й не дивно, що наші вороги не в змозі вимовити самобутні українські слова. Паляниця. А Укрзалізниця? Укрзалізниця. Доброзградна повальниця, а безмодені така, да дядьку пітака. Сьогодні українська звучить з вуст тих, хто роками нею не спілкувався. І ми вже добре розуміємо – мова – це історія народу та його світогляд. Вона творить людину, культуру, націю. У мові – наша сила. Вона завжди об'єднувала наш народ український в такі важкі моменти. І придавала нам сили, придавала нам мужності. Мова завжди має значення і... А на сьогоднішній день вона має, ну, дуже важливе значення. Тому що завдяки цьому ми можемо відрізнити своїх від чужих, по-перше. Навіть якщо вони будуть тренуватися в танку, промовляти слово «паляниця», скільки б вони не говорили, в них не вийде те, ну, так, ну, правильно виговорити ці звуки. Це певний свідогляд, це певне відчуття себе. І я вважаю, що мова – це певною мірою наша зброя, наша сильна сторона, яка нас гуртує.
Не дарма ж кажуть, що мова – це душа народу. Наш мовний фронт не поступається інформаційному і підсилює військовий. І якщо ми не хочемо, щоб нашу державу захоплювали чи анексували наші території, ми повинні спілкуватися українською. Все буде Україна.